Ветерани АТО взяли участь у марафоні морської піхоти «Шам». Він відбувся напередодні у Вашингтоні. Це 42-й щорічний забіг американських морських котиків. І вже вдруге пліч-опліч з ними бігали українські військові, передає «Голос Америки». У складі нашої команди 10 ветеранів АТО, травмованих на полі бою. Кажуть, цей забіг для них – не спорт заради результату, а спорт заради реабілітації. До того ж, хлопці прагнуть показати приклад іншим ветеранам. Підтримати наших бійців до Вашингтона приїхали представники української громади з різних штатів країни. Ми, в принципі, хочемо присвятити цей марафон людям, які вже не повернулись за то, як пам'ять. Ті, хто зараз в госпіталях, що для них це був як стимул для того, щоб піднятися. Це якась внутрішня мотивація, яка додає тобі якихось сил. Ти бачиш, що в тебе можливості не обмежуються ні в чому. Ну, ти можеш щось робити, ну, і ти це робиш.